Друзі, добрий день. Сьогодні 50-та доба протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. І з 14-го року в нас насправді два фронти – це військовий та інформаційний про війну та висвітлення її в медіапросторі. Ми поговоримо з Кирилом Савіним, керівником проєктів Академії Deutsche Welle в Україні. Вітаю, Кириле. Доброго дня. Росія, зрозуміло, що це країна-агресор, яка власні і політичні, і соціальні проблеми, вона вирішує розв'язанням війн. Придністров'я, Чечня, Грузія, Сирія, Україна і знову Україна. Як, на твою думку, ця війна відрізняється від інших? Ну, насправді, дійсно, якщо навіть дивитися Росію, не брати Радянський Союз, то Росія вела досить багато різних війн, від коротких до таких досить довготривалих, і які можна порівнювати з тим, що, на жаль, в Україні зараз відбувається. Я думаю, що є багато паралелей, якщо там порівнювати війну в Україні там з сирійською війною, де брала участь Росія, з війнами в Чечні, то це, скоріш за все, по формату цих війн, ну, подібні речі, бо там грузинська кампанія, вона була досить така швидка, там не було таких процесів, які ми зараз, на жаль, спостерігаємо. Ось, так якщо аналізувати і дивитись, що відбувалося в Сирії, в Чечні, в інших місцях, де російські війська воювали, то багато паралелей, що стосується їх певних тактик, методів війни. Тобто це та сама, ну це ще з радянських часів, цей такий наратив такої тотальної війни. Тобто війни не проти військових, а війни проти країни, проти населення, терор проти цивільного населення, як інструмент військовий фактично. Причому вони це абсолютно навіть відверто вже на сьогодні говорять і використовують це, ну, не випадковим чином, а це тактика і стратегія їх дій. Також до тактики і стратегії дій відноситься знищення інфраструктури, цивільної передусім, ну, звичайно, воєнної так само. І все це спостерігалося як в Сирії, так в Чечні, і це ми спостерігаємо, на жаль, в Україні. Ось. Єдине, що відмінності, які є, це те, що, можливо, ця війна є першою, де в них щось пішло не так. Причому дуже багато пішло не так, бо вони звикли до перемог, і всі їхні війни, ну, принаймні, ми, звичайно, також не всю правду знаємо про те, що було в Сирії, але те, що там не тільки з російських джерел, а з інших, ну, в них там були успіхи, і військові успіхи, досить великі навіть. І вони звикли до них, вони, ну, в них, знов-таки, вся їх стратегія війни, вона побудована на тому, що вони швидко досягають певних стратегічних чи тактичних успіхів військових, і, значить, там пропаганда включається, і увесь російський народ, він в захваті від їх синів, які захищають інтереси Росії в Нагіндугуші. Ось. Ну, а ось в Україні тут воно, ну, геть все не так. Успіхів військових немає зовсім. Ось, добре, що хоч взагалі ще тримаються, а не взагалі все закінчилось. І оця ось російська машина пропагандистська, але й військова, бо це в них майже одне і те ж саме, вона дає збій, тому що, ну, це такий трошки, ну, збій програми, да? Вони їм важко в цих умовах, бо, звичайно, цей патріотичний пафос, він прямо льється, да, із всіх щілей, бо по-іншому вони не вміють. Але з іншого боку, оця медійна реальність, вона вже настільки відійшла від реальності, ну, реальності,
особливо що стосується військових дій, військових там перемог і поразок, що вони ризикують, як всі, хто використовує ці прийоми, коли медійна реальність конструюється, і там виникають певні процеси, які не мають жодного зв'язку з реальністю, і в якийсь момент воно все рівно схлопнеться все, і всі упадуть на брєнну землю, і буде велике, ну, принаймні, будуть дуже багато людей здивовані, скажімо так, або фрустровані. Да, я просто якраз до того, що ти говориш, мені просто здавалося, що після Маріуполя і жахіття якого вже, власне, висвітлили і ось українські журналісти, там Євген Малолетка, Мстислав Чернов, і ці всі жахіття побачив весь світ, мені здавалося, що цей оце невідповідність реальності, як ти говориш, да, і тому, що відбувається насправді, то і ця якби точка не повернення, вона вже пройдена, відповідно, вже якось має змінитися і наратив, і має змінитися взагалі, ну, не знаю, хід війни, якщо так в широкому сенсі. Але ні, далі ми бачили Бучу, Ірпінь, Краматорськ, і, власне, не хочеться, ну, ми ще не знаємо, що відбувається на решті території. Власне, Чи був цей злам, і як це взагалі виглядає зовні? Тому що, ну, розумієш, якби для нас зсередини це інакше трошки. Ні, злами були, але вони були інші, я про це зараз скажу. Але оцього зламу, ну, умовно кажучи, в тактиці і стратегії ведення війни я не спостерігаю поки що. Для них Маріуполь не був зламом і не є зламом, ну, він ще й не закінчився, на щастя. Але ж, ну, звичайно, те, що там відбувається, це просто за гранню добра і зла для будь-якої людини. Але ж, ну, у них зовсім інші пропагандистські наративи, і вони їх продовжують. Єдине, що поступово в них змінюється, я там інколи, пересилюючи себе, дивлюсь там якісь російські, ну, не новини, але принаймні якісь там джерела, і я бачу, що там, по-перше, вже публічно хоронять бійців, які загинули в Україні, і це набирає обертів. Тобто це не там поодинокі якісь там, не генерала похоронили одного, а хоронять сотнями і тисячами, і це вже медійно навіть видно. Ну, звичайно, пафос там такий самий, що там герой там захистив вітчизну, хоча чого він її захищав в Україні, досі не зрозуміло, ну, але таке. Але принаймні це змінюється. По-друге, вони, ну, звичайно, в них там це табу називати війною, в них це спецоперація, але навіть вже там для людей, які взагалі нічого не зрозуміють, вже очевидно, що це війна. Ну, як ти її не називай, але коли там сотнями і тисячами людей хоронять, ну, яка спецоперація, ну, про що мова, і тим більше вже сама риторика, тобто не називаючи війну війною, але навіть її медійне висвітлення в російських медіа, яке дуже фільтроване і дуже ідеологічно, скажімо так, обумовлено, воно набирає обертів, і країна фактично входить в такий військовий стан, ну, не в розумінні там юридичному, а в розумінні, що, ну, що вже там не про якісь там речі йдеться, там про надої і успіхи сільського господарства, да, а навіть уже російські новини, вони починаються з того, що вони розповідають, що там на театрі воєнних дій в Україні відбувається. І це, як на мене, це позитивне зрушення, в тому сенсі, що навіть зомбоване пропагандою російське суспільство, воно звикається жити з цією війною. Ну, я не до того, що вони... Я мріяв, щоб ця війна закінчилась ще вчора, і щоб не українське, не російське суспільство не звикло жити з війною. Але принаймні, якщо воно триває, і триває тільки тому, що Росія цього хоче, бо в їх силах припинити цю війну хоч сьогодні, то російське суспільство просто вже не може,
ну, ігнорувати це. І навіть оці зомбовані і контрольовані медіа російські, в них потихеньку оця війна в усіх їх проявленнях все більше і більше проникає. І це те, що ось я спостерігаю там останні тижні. А що стосується зламів війни, ну, це якщо дивитись в такому стратегічно-військовому плані, то зламів, як на мене, було два, ну, можливо, три навіть. Ну, перший злам, який там був буквально в перші дні, коли було зрозуміло, що оця швидка стратегія війни, там цей бліцкріг, що це взагалі абсолютно нісенітниця, що її не можна реалізувати від слова зовсім. Це був такий перший злам. Потім другий злам був, це коли стало очевидно всім, що там російській армії взяти під контроль Київ, там, чи взагалі його взяти, це, ну, це абсолютно нереальна задача в військовому розумінні, ну і в будь-якому розумінні. І оцей їх відвід військ з півночі України, з Київської, Чернігівської, Сумської області, це такий дуже важливий другий злам. Ось, ну, а третій злам, я думаю, ми стоїмо напередодні, це оця битва за Донбас, яку вже анонсують не менше, ніж саме вторгнення в Україну. Пам'ятаємо, що ми там чекали 2.5 місяці майже. Тепер ми вже, ну, я принаймні вже третій тиждень очікую початку цієї битви за Донбас, а вона все ніяк не почнеться. Причому очевидно, що цю битву ініціює Росія, і щось в них знову пішло не так. Я вже це відчуваю, що вони не можуть накопити ту критичну кількість техніки, військ, які були мотивовані, власне, воювати. І, ну, і друге, що вони, не дивлячись на всі свої такі патріотичні і бравурні заяви, що Маріуполя вже немає і він повністю під контролем, вони не можуть повністю отримати цей контроль завдяки українським героям, хлопцям, які там. Да, 9 травня, і вони, власне, теж так, на окупованих, тимчасово окупованих територіях намагаються це оце знов таки оце побєдобєсію зробити, і там, власне, готуються до цього. І я розумію, що для них ще один програш може бути, ну, з таким, власне, внутрішньополітичним, таким кризою внутрішньополітичною. Але все-таки я... Ну, криза в них, очевидно, вже є. Ми, ось до нас те, що доходить, навіть фільтровано, да, що у Шойгу інфаркт, вже другий, я так розумію, перший був там всередині березня, після того, як Путін пояснив йому, що він про нього думає і про їх стратегії війни в Україні. Потім 20 генералів під слідством арештовані. Пісков заарештований, ну, принаймні, там... Ну, може, це просто перекладання такої, я не знаю, відповідальності в тому сенсі, що... Ну, так, але це криза еліти, да? Ми можемо все, що завгодно вважати про цю еліту, але це ті люди, які до недавнішнього часу були, ну, оцією управлінською елітою Росії. І сьогодні вони під тиском, під слідством... ну, і не так швидко змінити цю еліту. Ну, звичайно, там вони знайдуть якісь нові прізвища і нові імена, які будуть там новими генералами і новими Песковими, але це внутрішня криза. І це також, ну, симптоматично для ситуації в Росії в цілому. Ти говорив про те, як висвітлюється війна в російських медіа, хоча, звичайно, мені якось навіть не повертається язик називати це медіами, ну, нехай. Я б хотіла поговорити і спитати тебе, власне, про те, як в закордонних, ну, європейських медіа висвітлюється війна і наскільки вона зараз в такому, ну, прицілі, да, тобто в центрі уваги, тому що я розумію, що от це вже триває довго, і люди втомлюються від того, ну, наскільки це криваво, наскільки це, ну, це просто треба мати якийсь, не знаю, емоційний ресурс, щоб
Да, і як це показано, власне, як і наскільки тут, ну, це як вже наступне, да, як Росія впливає на висвітлення того, що тут відбувається, наскільки тут незалежні взагалі можуть бути в оцінках? Я не можу говорити про всі західні медіа, я буду говорити про німецькі, які я спостерігаю кожного дня і можу відповідально про них говорити, бо західний світ, він також різний. Ось, що стосується німецьких, то ситуація досить цікава. Тобто з початком війни, ну, для всіх був великий шок. І навіть для медійної спільноти німецької. І я з певним чином з подивом, але навіть і з великим таким повагою спостерігав, що в перші дні війни були відмінені всі розважальні програми, заходи телевізійні. Геть нічого не було, ну, але це було там десь 5 днів тиждень. Тим більше, що воно наклалося на час, коли здебільшого в Німеччині або в Західній Німеччині святкується карнавал, і це таке, ну, дуже важлива подія для і це не тільки просто розважальне, це певне там світосприйняття, скажімо, це певна культурна подія, ну, але вона, звичайно, розважального характеру, і завжди, навіть там в пандемії, всюди, принаймні на телебаченні, бо це ж не пов'язано з якимось там, тут же ще ж була криза з пандемією ще, яка також ще не закінчилась повністю, але навіть там в найгірші роки завжди ці карнавальні програми, вони були на телебаченні, їх досить багато, різних там і все інше. Так ось, з початком війни, а воно якраз наклалося, все це абсолютно було відмінено, і, ну, були якісь там нейтральні речі. А що стосується висвітлення самої війни, то, ну, німецькі, особливо там суспільне мовлення німецьке, да, воно досить велику увагу приділяє. На початку у них навіть були такі ось, ну, щось подібне на оцей наш український марафон телевізійний, який там по всіх каналах. Ну, єдине, що це не було там 24 години на день, але це були такі дуже-дуже довгі такі програми без кінця і начала, ну, щось подібне на наш марафон. Тобто це такі... Вони були присвячені виключно Україні? Да, вони були присвячені війні, да. Саме війні, ну, це, звичайно, були не тільки репортажі там з України про Україну, а якийсь там міжнародний контекст, що там США думають, що там НАТО, що там у Східній Європі, багато репортажів про біженців. І це тривало перші дні, це тривали, ці марафони були, ну, німецьке телебачення так зорганізовано, що там у них є ранковий такий блок, де там, ну, звичайно, якісь там ранкове шоу, умовно кажучи. Так, оце ранкове шоу було повністю замінено оцим таким, ну, умовно називу його військовим марафоном, який тривав там 3 години. Потім в день був такий денний блок, також десь там 3 години тривав. І потім вечірні новини переходили також в такий годинний чи двохгодинний блок, такий новинно-аналітичний, що стосується ситуації, поточної ситуації в Україні і поточної ситуації взагалі в світі, але в контексті війни в Україні. І ну, можливості німецького телебачення досить високі і серйозні. В них є мережа кореспондентів по всьому світу, і вони збирають не тільки, ну, конкретно, що там в Україні відбувається, там ситуація, а вони збирають також певним чином інформацію і такий зріз думок того, що відбувається, наприклад, там, що думають в Китаї про війну в Україні. І пряме включення кореспондента німецького з Пекіну, який дуже конкретно, не там взагалі, що там Китай, але дуже конкретно, які там кроки, що робиться. І це дуже цікаво спостерігати. Вони більше дивляться на цей процес війни в такому, в глобальному масштабі. Що робиться війна зі світом, де є ризики,
ну, звичайно, всі дивляться на Китай, бо там також є ж небезпека війни, там великої війни, там Тайвань і всі ці справи, і США, знов-таки, яка там підтримка Китай надає Російській Федерації, і чи надає він її. І ось вони намагаються аналізувати, ну, ось такий загальний контекст. Але дуже-дуже багато репортажів безпосередньо з України, особливо ось після того, як звільнена була оця північна частина України, і з'явилась можливість для операторів і журналістів безпосередньо бути там на місці і бачити всі ці деокуповані села і міста, і говорити з людьми, і знімати все, що там, то от таких репортажів їх просто море, і вони досить якісно зроблені, ну, знов таки. А наскільки зважено? Тобто, ну, я до чого? До того, що, звичайно, що до того, як, ну, зараз справді дуже багато працює іноземних журналістів, і там у Львові створений якраз цей медіа-центр України, який намагається координувати, там, власне, ми щось подібне плануємо зробити і в Харкові, тому що в Харків, ну, з різних причин, в тому числі від через те, що насправді місто під обстрілами, там з координацією не завжди складається. Але я маю на увазі, що крім того, що оператори, журналісти побачили, ну, і можуть потім передати, наскільки це взагалі зважено і незалежно від Росії відбувається. Тобто, ну, ми розуміємо ж про це, там, вимоги, про баланс думок і так далі, але, ну, тут, як на мене, все однозначно, а як це, власне, в німецьких медіа? Ну, знов-таки, про всі німецькі мені також важко говорити. Я кожен день дивлюсь і є великим фанатом німецького суспільного телебачення, там двох великих каналів, які фактично роблять найкращі новини. То у них абсолютно проукраїнська позиція. Вони, звичайно, аналізують певні речі з російських джерел, але тільки для верифікації певної там інформації, чи для там того, яким чином там Росія реагує і коментуючи певні речі. Але позиція в них абсолютно проукраїнська. Вони відверто говорять там про військові злочини Росії і інше. Єдине, що в них, ну, і те, що мені імпонує, в них менше цього такого. Ну, інколи в наших медіа занадто багато такого патріотичного пафосу. В них, звичайно, з цим, ну, менше набагато, бо вони третя країна, яка, ну, нейтральна. Ну, ні, не нейтральна, вона, звичайно, там певним чином союзник України, але вона не частина конфлікту, і, ну, в них немає якихось там оцих, ну, таких дуже патріотичних речей, але позиція проукраїнська, і вони дуже багато роблять і, ну, дуже цікавих репортажів. Навіть таких, які я не бачу в українських медіа, бо у них набагато більше можливостей. Навіть у Deutsche Welle, як телекомпанії, в нас зараз 5 журналістських команд, репортерських команд працює по всій Україні. І вони таким вахтовим методом, вони тиждень працюють, потім зміняються. Вони їздять всюди від там від Києва і до Харкова, і, ну, звичайно, там не на лінії фронту, бо там небезпечно, але там, де ризик життя, ну, відносно невеликий, вони працюють і повідомляють, і знімають, і розповідають. Угу. Ну, трошки про українських медійників заговорив. А як здається, наскільки професійно виходить у наших колег висвітлювати те, що відбувається в Україні, і це теж ретранслювати назовні, так? Тобто, ну,
крім, звичайно, цього пафосу, наскільки загалом, на твою думку, професійно працює зараз українська журналістика? Я нагадаю, накипіло, Академія Deutsche Welle мали і мають спільні потужні проекти з медіаосвіти. Власне, якраз Академія Deutsche Welle займалася тим, що підвищувала рівень української журналістики. От зараз цікаво, твоя точка зору на те, як все зараз відбувається в роботі. Перед тим, як відповісти на твоє питання, хотів би зразу сказати, що, на жаль, те, що я зараз спостерігаю, що в українській журналістиці зараз 90% – це новини. Ну, можливо, не на жаль, це така необхідність сьогодні, бо новини дуже важливі. І всі інші важливі жанри, вони на сьогодні дуже невелику частку займають там. І те, що мені б не вистачало певної аналітичної журналістики, певних репортажів такого плану не стільки новинного, скільки сторітелінгового. Він зараз там, можливо, трошки більше з'являється, але хотілося б, щоб це також було навіть за умов війни. Бо це важливо суспільству знати, розуміти, куди ми рухаємося, навіщо ми рухаємося. Що стосується новин, то, ну, в цілому я абсолютно пишаюсь українськими журналістами, бо вони роблять дуже-дуже важливу справу і роблять її здебільшого професійно. Ну, що для мене особисто, ну, я розумію, що в умовах військових дій повинна бути і має бути, ну, певна цензура чи там самоцензура, пов'язана з питаннями безпеки. Як самих журналістів, так і безпеки, ну, скажімо там, українських військових, українських цивільних і всього іншого. І не все можна казати і все інше. Але, ну, певні речі в мене трошки викликають здивування, що, наприклад, немає цифр про втрати там української армії чи українських цивільних, є якісь там оцінки, але мені здається, що все ж таки країна має право знати і ці цифри, хоча б на якомусь рівні там, ну, хоча б на рівні там не до єдиної людини, але розуміти, наскільки великі втрати, бо всі здогадуються, що втрати і в Україні дуже великі, і цивільних, по першу чергу, але і військових також. І мені здається, що цю інформацію потрібно було б давати. Насправді взагалі тема дискусії, яка, якщо там, може, ти бачив, це вже піднімалося кілька разів. Ну, щодо цивільних, то є якісь там певні цифри. Особливо, знов таки, які стосуються деокупованих територій, ну, щодо Маріуполя. Ну, але вони такі спорадичні, вони є скоріше по регіонах якихось. Так. Ми там бачимо, там Бучу звільнили, там 400 людей там закатовані, знайшли. Так, зрозуміло, але якоїсь такої загальної картини, навіть я намагаюся якось зібрати цю інформацію у себе в голові, її немає. Мені здається, що це було б варто. Хоча я розумію, це питання дискусійне. Так само, мені здається, важливе питання, його потрібно зараз піднімати і вирішувати в журналістській спільноті в Україні, це питання етичних стандартів. Верніше, питання стоїть скоріше таким чином, що чи мають ці етичні стандарти журналістські під час військових дій бути іншими, ніж в мирний час, і якщо мають бути, то які вони саме в військові часи. І тут також дуже різні думки, і деякі речі, які я спостерігаю, ну, особисто мені здаються не дуже правильними, але, ну, знов таки, питання якихось внутрішніх дискусій і такої корпоративного дискурсу всередині журналістської і редакторської спільноти для наопрацювання, ну, якихось правил гри, за якими так, але грати. Я просто хотіла сказати щось, скажімо, що стосується дезінформації, там, фейків і так далі. Я бачу, що це дуже ретельно перевіряється.
І, ну, на жаль, звичайно, серед там читачів і так далі, це там з'являється навіть от там ми в предложках Телеграм там стикаємося з фейками, що там щось уже там відбувається, і це якраз такий обов'язок перевірки інформації. Мені здається, з цією з цим більш-менш ну. Хотіла сказати, всі впораються, але ну, не буду узагальнювати. Ні, погоджуюсь. Дійсно, ситуація покращилась, як не дивно, з початком війни, що стосується, ну, умовно кажучи, оцих таких неперевірених новин, які засновані на якихось там дезінформації чи фейках. Угу. Це внутрішні фільтри стали краще працювати. Я навіть не можу сказати, чому так сталося, але... Ну, це ось реальність останніх тижнів того, що ми спостерігаємо в медіапросторі України. Ну, Росія любить запускати фейки, і вони не тільки, звичайно, що на території України, вони запускаються і для Європи. Для всіх, да. Да, для всіх. Чи стикався ти з такими, ну, тобто, там... про розстріляного чи розп'ятого хлопчика вже там всі, це вже як мем, да, але... І зараз з'являються, причому вони вражають якимись такими жорстокими подробицями, і, ну, і вони реально б'ють на емоції. Ну, як і... ну звичайно, я постійно з ними стикаюся, і тут в Німеччині, і навіть в німецьких медіа їх досить багато. Тут проблема, ну, вірніше, це пояснюється тим, що в Україні з початком війни є такий дуже чіткий такий водорозділ. Бо якщо до війни там можна було там дискутувати і сперечати щодо там російських медіа, то на сьогодні в Україні для журналістів всі російські медіа це, ну, скажімо так, потенційна дезінформація. Або ну, в принципі, дезінформація, скажімо так. Тобто, це, знаєш, як презумпція невинності, але тільки навпаки. Тобто, фактично, якщо ти хочеш використати якесь російське джерело, то ти маєш довести, що це правда, а не навпаки. І це стало, ну, таким, знаєш, просто такий тумблер в голові включився, здається, у всіх в Україні, і стало набагато простіше. Тобто, якщо ти щось береш з російських джерел, то ти маєш довести, причому там з двох незалежних джерел, що це підтверджується, що це дійсно так. А якщо ні, то ні. Тоді це фейки, дезінформація, нічого з цим не можна робити. Ось, а так, такого розуміння в Німеччині ще немає. Ну, тут також оця порог толерантності, він значно понизився, да? Тобто довіряють вже набагато менше, але все ж таки, ну, німцям важко відмовлятися від своєї такої цього пацифізму такого, як в якому вони жили і навіть намагаються далі жити, і в цьому ось такому мир на весь мир, і давайте бути браттями і не вважати нікого ворогом і все інше. Ось. І тому, ну, за такої ситуації ось цієї російської дезінформації простіше просуватися в медійному просторі західному, ніж в українському, де ось є оце такий фаєрвол, такий ось чітка стіна, яка в голові вибудовалась, і все. Я от думаю про, як не знаю, про перспективу, тому що взагалі, наскільки довго війни, ну і зокрема, можемо взяти там попередні, так, війни, вони трималися в полі зору закордонних медіа. Тому що, ну, ми вже трошки про це починали говорити, тут зараз зрозуміло, що ну, гостра фаза війни. Але, наприклад, те, що стосувалося там, от, там 14-й рік, а далі вже там 16-й, 17-й, 17-й, 8 років цій війні. І, ну, тобто, я не впевнена, що це не затрималося в полі зору. Як тобі здається, наскільки
Наскільки, ну, тобто, я не сумніваюся в тому, що важливо на цьому акцентувати увагу, але от чому загалом про війни забувають, як ти думаєш? Ну, знаєш, я ж тобі не маю пояснювати, як функціонують медіа, да? Або яка логіка їх роботи. А логіка така, що якщо нічого не відбувається, то немає новин. А якщо немає новин, то, ну, журналістам це не так цікаво. Вони шукають там, де є якийсь екшен, де щось змінюється, да? Де можна бачити ну, якісь зміни, їх коментувати, їх знімати, їх показувати, якісь там історії на цьому тлі робити. І ось наша оця мала війна, да, називаємо її так, та на Донбасі, яка з 14-го року, вона там десь після 15-го року зайшла у цей такий фазу, ну, такої не війни, не миру, таке щось, заморожений конфлікт, не заморожений конфлікт, але для медіа, для журналістів там не було, ну, не було картинки і не було про що говорити, ну, крім там мінських переговорів, які спустовував порожнє, теж тривали багато років, що теж не дуже цікаво для медіа. Ну, сьогоднішня велика війна, на жаль чи на щастя, можливо, на жаль, скоріше, вона ще не дає такого приводу медіа сказати, що, ну, все, нічого не відбувається, ми пішли в інші, там, не знаю, країни світу і будемо там щось знімати і показувати. Але такий момент може наступити, ми не знаємо, як це довго буде тривати, з якою інтенсивністю все це буде. Ну, але поки що медійна увага тримається дуже сильно на Україні, навіть по німецьких медіа, я можу сказати. І це пов'язано там з багатьма факторами. По-перше, навіть для Німеччини фактор українських біженців – це фактор такий дуже серйозний. Хоча в Німеччині, в порівнянні там навіть з Румунією в рази менше біженців, ну, якщо там на душу населення рахувати, тобто на 80 мільйонів в Німеччині зараз там, ну, можливо, якихось там 1350. Ну, тобто, це майже нічого, дуже мало. Але навіть там в городі Бонні, де я зараз знаходжусь і живу, у нас вже, здається, около 3000 українських, звичайно, біженців. І це такий фактор, який ти постійно бачиш. Тобто ти бачиш цих людей, вони говорять українською, на них німці звертають увагу, ну, здебільшого з якимись позитивними відчуттями. Тобто не в сенсі, що понаїхали, а скоріше оця солідарність і готовність допомагати, вона присутня. І це дає і медіа постійний такий імпульс не тільки про самих біженців розповідати, а і розповідати контекст, тобто саму війну, тобто звідки вони з'явились, чому вони у нас, коли вони повернуться, можливо, а може і не швидко, і як, і що. Друга – це оця така політична... Да. Друга – це політична складова. Через дуже активні дипломатичні дії, які сьогодні українська влада робить, передусім президент Зеленський, але і вся дипломатична складова України, німецька політика, і зовнішня політика, і внутрішня, вона під постійним тиском. Вони так роблять, але отак по мінімуму. Тобто, ну, не можна там не надати допомогу, але надаємо, ну, ось от тут і все, а більше не можемо. Хоча те, що сьогодні називається більше не можемо, завтра може бути вже в 10 разів більше, та ні, не проблема, звичайно, беріть. І це постійні такі, це така внутрішні якісь бойові дії, дипломатичні, постійні. І знов-таки медіа це висвітлює, причому дуже критично висвітлює. Сьогодні медіа дуже критично повідомляють про дії уряду німецького, які, ну, дійсно, ну, жодним чином не можна там навіть порівняти з іншими там європейськими країнами. Тобто Німеччина сьогодні в хвості цієї допомоги Україні. І суспільство німецьке набагато
ну, вірніше, набагато більш солідарне і критично ставиться до свого уряду щодо їх дій по Україні. І це, звичайно, певний такий, ну, для німецьких медій поштовх залишатись цією темою. Бо, звичайно, там, де громадяни щось хочуть, а уряд не робить, це ось ця така інтрига, яка для медій завжди, ну, велика мотивація робити і щось показувати, і там історії знімати. І ось сукупність цих факторів, ну, і, звичайно, оці абсолютно неможливі фото і відео, які зі всіх щілин йдуть з України, їх також не можна ігнорувати. Навіть якщо ти там Україною не цікавишся, або в тебе якась там інший порядок денного, ти як медіа не можеш не говорити сьогодні про Україну, де відбуваються такі жахливі речі. І ось сукупність всіх цих факторів сьогодні приводить до того, що Україна є і залишається, ну, скажімо так, новинним майданчиком номер один для Німеччини і для німецьких медіа. Але як довго це питання відкрите? Бо якщо не буде активних бойових дій, ну, дай Бог, щоб їх не було, і якщо не буде там оцих дипломатичних війн чи якихось там таких складних відносин, і німці звикнуться до українських біженців, то поступово ця тема може зійти, ну, якщо не зовсім до нуля, ну, але може зійти з перших ступіньок. Ну, я просто думаю, що тут уже ще і роль української журналістики в тому, що тримати це і давати той, я не знаю, контекст, тому що ми насправді зсередини, і я бачила багатьох іноземних журналістів, які працюють зі Львова, а Львові, слава Богу, нічого не відбувається наразі, тобто там Київ, а до Харкова ще поки там і далі, да, ще там хто доїжджає, хто не доїжджає. Тут якраз я бачу, що ну як наші колеги працюють, саме передаючи цю інформацію. І тут мені здається, ще оця от єдність медіаспільноти, в тому числі оці смерті журналістів, які, мені здається, вразили теж весь світ, вони мають, ну, якби разом тримати цей порядок денний і таким чином впливати на Росію. Мені здається, зараз якраз медіа – це справді такий рушій змін, як би це пафосно не звучало. Так. Я тобі дякую за розмову. Мені здається, ми тут я боялася, щоб ми не перейшли в якихось таких диванних військових експертів, чи а тут якраз все було, мені здається, якось дуже конструктивно. Дуже тобі дякую. Всім навзаєм. Гарного дня. Да. Дякую, Лен. До побачення.